Дорогі глядачі, вітаю вас. З вами програма «Інсайт». І ми, як завжди, говоримо на дуже важливі і актуальні теми. Сьогодні ми будемо шукати відповіді на питання, чи може бути бізнес і політика християнськими. І відповідь на ці питання ми будемо шукати разом з Назарієм Островським, депутатом Бродівської міської ради. Вітаю тебе, Назар. Привіт, Орест. Дякую, що ти знайшов в своєму напруженому графіку час для того, щоб до нас завітати. Ти знаєш, я тобі скажу, ми вже з тобою не першу передачу знімаємо. Минулого разу ми знімали передачу про те, про волонтерський штаб спільноти благословення, про допомогу людям в час кризи, пов'язаної з коронавірусом. Ось. І тоді ти був зовсім іншому амплуа. Сьогодні ти в нас в гостях як один з організаторів лідерської школи, присвяченої темі бізнесу, політики з християнськими цінностями, християнською основою. Я думаю, що на початок дуже важливо відповісти на питання, чи може бути бізнес і політика християнськими, от на твою думку. Найперше, дякую, що запросив. Приємно бути знову в цій студії. Рік назад ми були тут. І повертаючись до питання, безперечно може бути, однозначно. Бо насправді нічого такого складного в тому, щоб бізнес і політика були чесними, християнськими, немає абсолютно. З іншої сторони, в нас є такі стереотипи, та, що якщо політика – це дуже брудно, якщо бізнес – це завжди десь там на обмані, десь на десь щось зробити, заробити, в когось вкрасти. Та, тобто, але направду, бізнес і політика, вони можуть спокійно бути такими християнськими, правильними, з підходами, навіть просто по-людськи правильними. Ось, ти є бізнесменом, ти є політиком. І я думаю, що в очах більшості людей ти є уособлення якогось зла, нечесності і корупції. Але з другої сторони, ти є також християнином, служителем, який робиш багато діл милосердя, зокрема, задаємо цю допомогу в часи коронакризи. Чи не є тобі складно нести християнські цінності в ті сфери життя, де ти працюєш, чи в політичну сферу життя? Наскільки це тобі легко вдається? Чи є серйозні перешкоди? Насправді нема серйозних перешкод, але не завжди це є дуже легко. Та? Тому що, як правило, десь впираєшся в якісь такі, скажімо так, погляди людей, та? Які кажуть, що ти цим маніпулюєш. Та? Тобто, якщо ти там декларуєш свої християнські цінності там, в бізнесі, чи декларуєш християнські цінності в політиці особливо, та? То зразу говориш, що ти маніпулюєш Богом, що ти використовуєш Бога для того, щоб там здобути якісь свої політичні дивіденди і щось на кшталт того. Але ці розмови, такі міфи, вони розвіюються тоді, коли ти постійно, методично продовжуєш одне і те саме робити. Тобто, коли ти зайняв собі якусь свою позицію, і ти позицію постійно йде. Та? Тобто, хтось там збоку говорить одне, говорить інше, говорить про те, що там, ти маніпулюєш або використовуєш Бога там, в своїх досягнення цілі. Але ти просто продовжуєш рухатись в тому напрямку, декларуєш свої християнські цінності, декларуєш те, ким ти є насправді, хто такий є християнин, і продовжуєш це робити. І робиш це постійно. Стараюсь, та, безперечно. Тут важливо замітити, що християнин і декларація християнських цінностей в якійсь сфері, та, чи це бізнес, чи це політика, чи це будь-яка інша сфера, це не означає, що це є скажімо так, автоматично, та, що ти є святий, та, тобто, що ти там непомильний, що ти не можеш щось робити. З одного боку, це означає, що до тебе є завжди набагато пристальніший погляд, та, тебе завжди контролюють, дивляться, січуть в лапках, та, а з іншого боку, це означає те, що ти також людина, тобто, і завжди є якісь, скажімо так, помилки, та, право на помилку, зрештою. Я думаю, зараз, знаєш, що люди не довіряють, тому що вони мали багато прикладів, коли справді цінностями християнськими чи назвами християнськими маніпулювали політики для досягнення своїх цілей. Я думаю, і ти, і я це добре знаємо, глядачі, так само. І так хочеться, щоб насправді прийшов той час, коли справжні християни прийдуть в політику і не просто будуть прикриватися християнськими лозунгами і гаслами, але справді будуть нести ці цінності. Я так розумію, що ця лідерська школа, яка пов'язана з бізнесом, політикою на засадах християнських цінностей, то є, напевно, один з тих кроків, які ти хочеш зробити в цьому напрямку. Поділися, яка мета, яка ціль цієї лідерської, для кого вона розрахована, як вона буде виглядати, щоб наші глядачі зрозуміли трошки контекст. Ну так, безперечно, знаєш, я собі
для початку я був підприємцем, та, бізнесменом, там, дрібним. В принципі, є, напевно, дрібним підприємцем, якщо брати в рамках якогось великого бізнесу. Чим ти займаєшся? Будівельна сфера. Та одна з моїх сфер діяльності – це будівництво екологічних будинків. Це вже, ну, так, на правах реклами. От, але якщо брати так, то я собі розважав і думав про те, що коли я займався бізнесом, та, тобто займаюся бізнесом, я для себе думав, тобто, як я можу послужити, та, тобто, бо не ціль бізнесу просто заробити кошти, та, тобто, ну, це одна з цілей, та, а інша історія – бути максимально корисним. Якщо ти християнин, то я собі ставлю перед собою питання, ну, Боже, де я маю бути максимально корисним для тебе, що я мав би зробити, якщо я підприємець, будучи підприємцем, що я мав би зробити такого, щоб я був максимально корисним. І тоді мені виникало, там, на думку, підтримка різних, та сама харитативна діяльність, та сама, той самий ковідний штаб, який ми організовували, та, тобто, підтримка якихось різних інших методів, але ключове, до чого я доходив, та, тобто, ну, можливо, це в мене є, скажімо так, якась така тяга до політики, та, я розумію до того, що ключові зміни є в політичній площині, тобто, саме політика має можливості, має інструменти для того, щоб принести якісь зміни, ключові зміни. Глобальні, так? Глобальні зміни, та, тобто, і, власне, я зрозумів те, що потрібно рухатись десь в політику, та, потрібно рухатись в тому напрямку, тобто, і зрозумів те, що як підприємцю мені, напевно, треба підтримувати політиків, та, або політичні сили, та, які би декларували ці цінності, які би були на одній, скажімо так, площині зі мною. Я не хотів би говорити про те, що там одної релігії десь, та, чи одного віросповідання, але з однаковими цінностями, та, тобто, тут це дуже ключове і важливе є. От, і, власне, так я десь плавно підійшов до політики і зрозумів те, що треба рухатись також в політичному напрямку. І вже коли дотикнувся до політики, зрозумів те, що політики без грошей немає, на жаль. Та? Тобто політика завжди потребує коштів. Політика – це великі ресурси. І саме це для людей стає таким ключовим знаком питання. Та? До чого він витрачає свої кошти? Типу, не вірю. Тобто, щоб щось зробити комусь добре? Типу, ну, не вірю. Ну, так не буває. Та? І оце є, власне, питання в людей. І оця лідерська школа, вона покликана для того, щоб найперше об'єднати ці дві групи людей, та? Об'єднати підприємців, об'єднати політиків. Та? Тобто дати їм, можливо, для початку просто бачення того, що є трошки ширша картина, та? Що в Україні можлива політика разом з бізнесом, бізнес разом з політикою. Це може звучати дуже романтично. І на основі християнських цінностей. На основі християнських цінностей, безперечно. Це може звучати трохи так романтично, та? Тобто десь так захмарно. Але я щиро в це вірю, раз, а по-друге, я вже на своєму досвіді переконаний в тому, що це можливо. Та? Тобто, крок за кроком, те, що я казав, коли ти починаєш декларувати християнські цінності в якійсь сфері, ти починаєш їх продовжувати, йти крок за кроком і, відповідно, досягати певних результатів, певних досягнень, скажімо так. Ми про твою дорогу ще поговоримо пізніше. Тепер би хотілося знати, коли, де буде ця лідерська школа і які гості? Лідерська школа наша буде, ну, найперше хочу сказати, що це унікальна школа, це вперше ми проводимо таку школу, проводить її спільнота благословення, і унікальність її полягає в тому, що до цього були різного роду навчання, і для підприємців, і для політиків. Направду, я не пам'ятаю якось навчання, де би можна було об'єднати дві категорії цих людей, це раз, а по-друге, не пам'ятаю навчання, де би це було на основі християнських цінностей. Та? І, відповідно, унікальність цього навчання також полягає в тому, що в нас будуть дуже круті гості. Це Броніслав Шкріпик, це екс-депутат Європарламенту від Словаччини, це депутат парламенту Словацького. Це людина, який там в свій час, можна так сказати, зробив певну революцію в християнському світі. Та? Підняв християн, привів дуже багатьох християн до влади. Зараз маємо результат цього. В словацькому парламенті біля 50 депутатів парламенту є християни з різних спільнот, з об'єднання. Та? Прем'єр-міністр Едуард Хегер. Ми, до речі, з ним мали інтерв'ю. Був на інсайті також. Та? От. І це насправді от, дуже такий яскравий приклад того, що конкретні крок за кроком, малі кроки можуть робити великі результати. І це дуже гарно проглядається. І от другий у нас буде Ад де Брюн. Він місіонер просто з величезним досвідом. 52 країни за плечима. Це людина, яка проїхала дуже багато країн. Це людина, яка має чим поділитися. Він є також і консультантом цих самих політиків в Словаччині. Також Словаччини. Маємо такі дуже досить дружні стосунки Словаччини.
Німеччиною, це мене також тішить. От, і він має дуже великий досвід. А це люди, в яких, яким дуже важко втиснути цих 6 днів в свій графік, але які з великим бажанням і з відкритим серцем готові приїхати, поділитися своїм досвідом, поділитися от, тими своїми історіями, які вони проживали. Також для підприємців ми будемо мати. Це так політична складова, так? Для підприємців буде мати також ряд майстер-класів, воркшопів, лекцій на тему покликання, на тему того, як ідентифікувати себе, так? Як бути прав, як іти в християнському руслі правильно, так? Тобто робити ці правильні кроки, що бізнес може бути чесним, те, про що ми з тобою вже і говорили. Знаєш, я тут таку ремарочку зробив. Мені дуже цікавий досвід словаччини, про яку ти згадував, тому що насправді от словакам це вдалося зробити. Завдяки їхній єдності як християнських спільнот. Вони сказали, що ми відкладемо наші розбіжності, які там можливо є, і ми будемо працювати над спільною ціллю. Ми хочемо зробити нашу країну кращою для життя людей, для, для розвитку наших дітей. Я думаю, що в Україні ми маємо щось подібне. Бо окрім спільноти благословення, звичайно, це відбувається на платформі об'єднання католицьких спільнот, де є близько 50 спільнот. І я думаю, що завдяки цій єдності цих спільнот з різних куточків ми будемо мати більше шансів поширити ці ідеї ну, до різних кутків України. Ось. І мені виглядає, що це, що ми так само маємо шанс повторити досвід Словаччини, хоча, ясно, по розміру ми значно більші. Але цей шанс ми маємо. Ось. І от скажи, от, що ти очікуєш від цієї лідерської школи? Ну, дивись, ми значно більші за Словаччину, і ми зовсім інші від Словаччини. Та? Тобто ми різні. Ну, від сходу до заходу Україна дуже різна. Та? Але досвід це є, і це дуже круто. Я би хотів ще наголосити перед тим, як перейду до відповіді, що ця школа вона є некомерційною. Та? Тобто ця школа не несе комерційний характер, як школа на кшталт такої, який зараз є, які можна бачити в Україні. Та? Тобто це школа виключно для того, щоб послужити. Виключно до, щоб... Політичні шкіли якісь. Безперечно, політичні і навіть бізнес-шкіл, та? Тобто, які є. Бо вони, як правило, несуть характер того, щоб заробити кошти. А наша школа вона є абсолютно некомерційною, тобто там є певні пожертви, та, але це є виключно на те, щоб покрити ті витрати, які йдуть в школі. Це є важливий ключовий момент для того, щоб люди це розуміли. От, що я очікую від цієї школи? Ну, насправді очікую дуже багато. Я думаю, що ця школа повинна стати певним майданчиком, платформою. Та? Можливо, вона піде в іншому руслі, але я думаю, що це, так як ти сказав, ми маємо хорошу платформу у вигляді ОКСу, і ми можемо спокійно масштабувати напрацьовані ідеї, масштабувати по всій Україні. Та? Тобто, я переконаний, що в кожному містечку, в кожному селі є ініціативні люди, є відкриті люди, є люди з відкритими серцями, є люди з палаючими очима, та? Які готові щось робити. Але їм потрібна, власне, оця іскорка, яка би запалила. Їм потрібна, власне, ця платформа, яка би об'єднала. І ця школа мала би найперше виховати, ідентифікувати оцих амбасадорів, та, які будуть іти в себе на місцях і проривати. Я ну, щиро вірю в це, що це можливо. Щиро вірю. От зараз, знаєш, люди нас слухають і собі думають, ну я не політик, і я не якийсь такий великий бізнесмен, і не якийсь громадський діяч, то, напевно, не для мене. Кого би ти запросив на цю школу? А от насправді, якщо людина вже про це подумала, це точно для неї. Та, тому що ми схильні десь думати, що от хтось є кращий за нас. Та? Але, власне, на цій школі також буде одне з навчань, буде таке... ідентифікувати, вивчити своє покликання. Та, до чого Господь мене покликав? В чому є мої таланти? В чому я можу пригодитися? Та, тобто, де я можу бути максимально ефективним? Є технічні такі, вправи, технічні завдання, за допомогою яких ти чітко визначаєш та, оцей напрямок, в якому тобі максимально буде зручно, комфортно рухатись і розвиватися. Це раз. По-друге, я пам'ятаю себе, коли я ставав підприємцем. Та, я в школі собі, пам'ятаю, ріс і там думаю, о, бізнесмени, там, на машині. Машині їздять чи ще щось, думаю, о, я, напевно, не маю, то треба бізнесменом бути, треба бути дуже розумним. Та? Але насправді це хист, це талант. Та? Тобто, і я ніколи не знаю, як воно відкриється. Та? Те саме і питання політики, громадської діяльності. У нас є дуже багато людей, які вболівають, щиро вболівають за своє село, за своє місто, за країну в цілому. Та? Тобто, і насправді дуже багато людей вже пішло у владу, я дуже тішуся тим. Та? Тобто, нових, нас іде, нових людей, нас іде здвиг. Але переконаний в тому, що їх може бути набагато більше, набагато, ну це знову ж таки мій особистий вже досвід, можемо про це говорити, але в цілому ця
школа є абсолютно для всіх. Якщо людина відчуває, що десь її в чомусь це зачіпає, що десь в чому це для неї є рідним, та, то це дуже важливо не пропустити цю школу. Бо це унікальний досвід, насправді. Таких спікерів запросити, привезти десь в комерційну школу, це, ну, це дорогого вартує, точно дорогого. Тобто, можемо сказати, що ця школа є для всіх, хто хоче змінити країну на краще, готовий бути ініціативним, в тому щось робити, навіть якщо в нього немає якогось великого досвіду за плечима. Тобто не тільки політики і бізнесмени, але, скажімо, громадські діячі, або ті, або активісти, як часто їх називають. Просто активісти, безперечно. Ну і плюс, я би, ну, ключовий момент підтягнув під тим всім, та? Тобто це християнські цінності. Ми, важливо, та? Ми не маємо будь-якого політичного забарвлення, ми не маємо будь-якого конфесійного забарвлення. Та? Тобто ми відкриті для всіх, протестанти, католики, греко-католики, православні, будь ласка, welcome. Тобто приходьте, якщо у вас є ціль, у вас є ідея, ви чітко, конкретно розумієте, хто ви є. Навпаки, це дуже круто, коли ми екумінічно зможемо це об'єднати. Та? Тобто, це знову ж таки приклад Словаччини, яка відкинула всі розбіжності, об'єдналася, та? І разом на основі спільних цінностей ми є різні, але ми є єдині. І ми рухаємося далі вперед. То це важливо. Ну, важливо сказати, що школа є відкритою до всіх конфесій, екумінічною, хоча відбувається, ясно, що в Українській греко-католицькій церкві, і про це свідчить саме місце проведення. Та? От, місце у нас буде унікальне, місце це буде чарівна зарваниця. Числа? Дуже круте місце, 20-26 липня в нас школа, тобто дуже хороші умови проведення школи. Саме місце, ну, хто був в Зарваниці, той знає, хто не був, той особливо мусив попасти. Зареєструватися, нагадую глядачам, що зареєструватися можна, зайшовши на сторінку www.ihl.com.ua. І там є розклад шкіл, зокрема ця, друга лідерська школа. Або заходьте на Facebook-сторінку спільноти благословення, так, там так само можна знайти інформацію і посилання для реєстрації. То, якщо тебе вже не... Так. Ну і також можна буде, це вже є наш сайт, який є спеціально під цю подію, та, тобто, і також є інформація на моїй сторінці в Фейсбуці, Назарій Островський, та, тобто без проблем можна там повністю обширену інформацію зробити. Ну і, власне, ця передача, вона більше є для того, щоб також ми це запрезентували. Тобто ми в тому напрямку рухаємося, я таки заохочую людей, щоб вони звернули свою увагу на це. Бо я розумію, це є літо, пора відпусток, та, можна десь поїхати, відпочити, але це хороша нагода відпочити, зібратися думками, побачити однодумців і разом рухатись в тому напрямку. Ну, мені цікаво, особливо, я коли почув, що Адде Бруйн, він, скажімо, консультував багато різних і політичних, і суспільних установ, наприклад, в Африці, там поліцію консультував, як змінити ситуацію зі злочинністю на краще, ну, чи якісь інші речі. То насправді люди з колосальним досвідом, який нам варто переймати, якщо ми справді хочемо міняти нашу країну на краще. Мені дуже сподобалося, що ти сказав, що ми хочемо створити платформу. Я так сподіваюся, що після цих лідерських шкіл або цієї лідерської школи дуже важливі це контакти. Тобто і взаємна підтримка, що люди зможуть з будь-якого села, містечка контактувати просто один з одним, обмінюватися досвідом, просити про допомогу. Тобто твориться певне середовище людей, які мають спільну мету і мають спільні цінності. Ось, я думаю, що це щось нове і дуже актуальне. Важливий в цій ситуації, тільки додам, та, тут дуже класно це все описало, важливо цей основний стержень. Та? Тобто стержень – це є те, що ми розуміємо, що в цій платформі є люди такі, як я, люди, які бачать цей світ, та, в основні стовпи цього світу, так само, як я. І вже навколо цього будують свою якусь комунікацію. Це є дуже важлива річ. Та. Як ти, Назаре, до цього прийшов? Я пам'ятаю, і ти, напевно, ділився на одній з передач про цю програму, яку ти йшов, національну програму «Нові лідери». От все з того почалося, от цей рух, це бажання об'єднати людей навколо спільних цінностей і змінювати країну? Ну, «Нові лідери», та, це став більше таким каталізатором, та, вже запальничкою, щоб це все зібрати докупи. Бо думки десь були раніше, та? Тобто, треба щось зробити, та? Треба щось. Ну і воно десь так десь відкладалось. І коли прийшли нові лідери та національний телепроект, ми так взялися серйозно за нього. І от ця платформа, я її тоді назвав цю презентацію «Місце довіри», та? Тобто місце, де довіряють один одному. От, і власне.
тоді вже на нових лідерах я це так скомпонував, власне, цю платформу викристалізував. І бачення структури її, вона виглядає наступним чином, що, власне, це масштабування, про яке я казав. Тобто має бути національний рівень або регіональний рівень. Тобто таких заходів, коли ми організовуємо людей, зводимо їх докупи. І просто ми, важливо, ми не вирішуємо проблеми за людей. Ми просто їм даємо можливості, знання і вміння, контакти, для того, щоб вони це могли робити самі. Це і дуже важливо і ключове, щоб вони могли ділитися своїм досвідом. Ми не приватизуємо людей, ми не записуємо їх в якусь партію, ми не записуємо в якийсь проект. Тобто це люди, які ідентичні самі собою. Вони можуть бути з будь-якої політичної партії, я кажу ще раз. Або без партії. Або без партії, безперечно. Ну, тобто, якщо ми зараз говоримо про партійну приналежність. Але для того, але вони мають бути цими амбасадорами, вони мають бути з цією іскоркою, з тим вогнем в очах. Тобто іти до себе, не боятися, іти до себе щось міняти. Дуже важливо не боятися бути іншими в себе на місцях. Бо зараз я на собі це відчуваю, наскільки важко бути іншим, наскільки важко, коли ти навіть добиваєшся якоїсь мінімальної цілі, приходиш, а тут навколо стара система, воно все їде так, як воно їхало, ніхто нічого не хоче міняти, і так добре, тобто, і тут бути іншим дуже складно, насправді. Слухай, в мене народилася ідея, може ми лідерську школу так і називаємо, амбасадори змін. Всі люди, які хочуть щось поміняти в себе, там, де вони живуть, щоб з цього почалися зміни в цілій країні. От, напевно, добрий лозунг був, або добра назва, амбасадори змін. Ну, безперечно. Ти знаєш, навіть ти мені нагадав за нові лідери, і я собі пригадав перші нові лідери, тобто, коли я брав участь, в мене був проект, присвячений бізнесу, свіду свого по своє, свіду. Тобто, це була більше програма, більше такий, скажімо так, ідея, яка покликана була на засадах Шептицького допомогти підприємцям, допомогти розвинути підприємницький хист. Друга в мене була більш політична, тут гоп, і ми об'єднали, навіть не думав про це. Об'єднали це в одній школі, тобто підприємці і політики. Направду, я вірю, що ми можемо це зробити. Я в свій час, я також ділився в тебе на програмі, в свій час отримав дуже хорошу таку допомогу, скажімо так, більше підтримку в бізнесі, яка мене наштовхнула на розвиток. Я думаю, що є дуже багато людей, які також потребують цього. І ми могли. І це можуть бути ті самі амбасадори змін в одній сфері або в іншій сфері. Угу. От, Назаре, ти маєш великі, вже не аж такі великі, але доволі великі. Тобто ти балотувався в Верховну Раду і воював, бо там було дуже непросто, потім на місцевому рівні. Отже, чи це якось вплинуло на твоє розуміння того, як люди зараз ставляться до політики, до тої системи, яка є всередині? Отже, що ти пережив, проходячи ці всі політичні процеси? Балотування Верховну Раду, місцевого рівня, отак декількома словами опиши. Як це змінити? Ну, дивись, найперше, напевно, я пережив такий кристалізацію, я би так сказав. Був момент ейфорії, був момент дуже великого розпачу, такого, навіть не розпачу, якогось такого нерозуміння, чому так, як це може бути, тобто нерозуміння людей, типу, ти так щирий зі всього серця. А тобі не вірять, щиро це, а тут гоп, і тобі не вірять, І потім приходить після цього, коли ти вже це розкладаєш по поличках, аналізуєш, приходить розуміння того, що ці процеси є дуже складні, вони потребують зовсім іншого підходу, складного підходу, методичного підходу, постійного підходу. Те, про що я казав, тобто, що недостатньо прийти і сказати, я з християнськими цінностями, проголосуйте за мене. І тепер буду гетьманом. Тепер буду гетьманом, і дайте мені голову. Ні, це абсолютно не так. Але це виховує, це дає розуміння, це дає такий, знаєш, чіткий тверезий реалізм, що все набагато реальніше і суворіше, ніж ти собі це уявляєш. І ти рухаєшся далі, якщо ти дійсно це бачиш. І це насправді також дуже хороша школа для себе зрозуміти, це моє чи це не моє. Тобто я це пережив, в мене було таке, я може присвячу час своїй сім'ї, бо це забагато часу від дітей, від дружини, від сім'ї. Та, можливо, я там присвячу час своєму служінню, але коли ти в тому варишся, ти розумієш, що це і є твоє служіння, що це і є той талант, яким Господь тебе нагородив для того, щоб ти служив. Я думаю, що прийшов час людям спільних цінностей не боятися, але об'єднуватися, ділитися досвідом і разом іти до кращого майбутнього. Дякую тобі, Назаре. Дякую. Дорогі глядачі, я сподіваюся, що вас ця розмова надихнула, щоб не бути байдужими і підніматися, і щось робити в себе на місцях, вчитися. Якщо ви маєте в серці це бажання, якщо ви хочете бути амбасадорами цих змін, може не знаєте як, може не маєте досвіду, то ми вас запрошуємо на цю літню лідерську школу, яка буде з 20 по 26 липня в Зарваниці. Це буде добре проведений час в приємній компанії і з людьми, які мають величезний досвід у цій сфері. Почуємося через тиждень. До зустрічі.